Сьогодні у випуску «Час пік. Кухня на війні». Історія кухаря закарпатського нацгвардійця. Мусив вираховувати норми, мусив привикати до таких масштабів. Не трьохлітрову каструльку, а, скажімо, 3 по 50. Програма «Ти як? У дії». В Ужгороді відбувся регіональний захід. Запитаю сімейного лікаря про своє ментальне здоров'я. Надаються послуги з підтримки ментального здоров'я. І такі послуги у нас в області вже надалося більше 2000 пацієнтів. Покращення для онкохворих. На Закарпатті в протипухлинному центрі з'явився новий рентген-апарат. Ми зараз маємо можливість, благодаря Національної служби здоров'я, охорони здоров'я, давати таке лікування безкоштовно. Я ніколи не був кухаром. Я готував. Дома я готував під це. Це просто, я люблю цю справу. Це, можна сказати, моє хобі цілого життя. Ну і так склалося, що попав в армію на кухню. І вже досконалив сам себе, скоріше всього. Почав готувати в більших масштабах, розвиватися сам, вчитися. Тепер технології такі, що можна вивчити все, що хочеш. Найголовніше – практика. Практика була важкою, бо мусив досконалити, мусив вираховувати норми, мусив привикати до таких масштабів. Не трьохлітрову каструльку, а, скажімо, 3 по 50. Ну, важкувато, звичайно, важкувато. Але з часом все звиклося. Ну, я люблю готувати солянку. Це справді смачно. Ну і макарони. Можливо, що я їх дуже люблю, тому мені виходять найкраще і найсмачніше. Бо я просто дуже люблю макарони. Найважче в роботі кухаря – це, мабуть, зварити смачно. Це найважче, тому що просто зварити – це любий зварить. А зварити так, щоб солдат вийшов задоволений – це найважче. Зміна починається з 4-ї ранку. Оскільки на 7-му годину ранку вже має бути готовий сніданок, відповідно, потрібен час для приготування тої чи іншої страви. І приготувати одне, вона ще мусить настоятись, вистоятись, для того, щоб була смачна. Потім йде здача зміни, приготування обіду і завершення самого робочого дня о 10-й годині вечора. Оскільки після вечері ще йде підготовка заготовок самих на ранок. Оскільки людей стільки думок, хтось любить гостре, хтось не любить, хтось любить солене, хтось не любить. Всім не годиш однозначно. Є, звичайно, зауваження були. Тобто навіть не то, що комусь не подобалось, деякі, можливо, зауваження. Ми теж люди кухарі, ми теж можемо помилятися. Всяке бувало. Ну, зазвичай більше хвалять. Скільки б раз мене не питали, чи на корілці, чи поза, чи хто б не йшов. Що сьогодні буде на обід, я завжди кажу, їжа гаряча, смачна. А саме, ну я ніколи нічого не кажу. Не знаю, чому якісь такі в мене, ось така традиція. Можливо, це інтрига, да, щоб людина могла прийти. І не знаю, і самі цікаво, і все одно прийде, щоб поїсти. Як досвід показує, то ті, хто заходить без настрою, і вони смачно поїдять, повірте, вони виходять з настрою, може. Бодай не танцюють, не співають, але настрій вже посмішка є. Поліція повідомила про підозру двом зловмисникам, які нанесли тілесні ушкодження військовослужбовцю. Як відомо, на одній з вулиць Мукачева сталася бійка, під час якої невідомі чоловіки травмували військовослужбовця. Це були двоє мукачевців віком 51 і 39 років. Відомо, що конфлікт між чоловіками виник на побутовому рівні та не пов'язаний зі службовою діяльністю потерпілого. Слідчі провели всі необхідні процесуальні дії і повідомили фігурантам про підозру у хуліганстві. Їм загрожує обмеження волі терміном до 5 років або ж позбавлення волі на строк до 4 років. Вночі рятувальники розшукали двох заблукалих туристів із Драгобрата. Про це інформує Головне управління ДСНС України Закарпаття. Двоє туристів, мешканців одного з готелів гірськолижного курорту Драгобрат, близько 16-ї години вирушили до витягу «Карпатська чайка» та не повернулися. Зв'язку з ними не було. О 2-й ночі їх було знайдено в районі полонини Урда Рахівського району та доправлено до місця тимчасового проживання. Медичної допомоги вони не потребували.
На кордоні з Угорщиною затримали закарпатця, який планував переплести Тису на човні. Військовослужбовці Чопського загону затримали жителя міста Чоп під час спроби незаконно перетнути кордон. Рух невідомого зафіксувала фотопастка. В район її спрацювання вислали прикордонні наряди від відділу Соломоново. До пошуку правопорушника залучили оператора безпілотного літального апарату і кінолога з розшуковим собакою. Чоловіка виявили за допомогою дрона за 300 метрів від кордону. Він намагався сховатися від правоохоронців та зачаїв у чагарниках. Затриманий мав із собою складений надувний човен. Крім того, він прихопив із собою двигун до човна, алюмінієві весла, а також спінінг, вдаючи з себе рибалку. Правопорушник – місцевий житель, який знав ділянку і добре орієнтувався на місцевості. Допомога ментальному здоров'ю українців в часи, коли майже кожна людина цього потребує, основне завдання української програми ментального здоров'я ТИЯК в Закарпатській області. Її активно почали впроваджувати в усіх медзакладах регіону. Загалом по всій Україні зараз проходить інформаційна хвиля на підтримку запуску послуги надання психосоціальної підтримки на первинному рівні надання медичної допомоги. Загалом це дуже потрібний такий проект, який вперше широкомасштабно реалізується в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я ТИЯК, тому що за результатами оцінки кожен другий українець перебуває у стані певного емоційного, психологічного напруження і потребує певної психосоціальної підтримки. Так? Це пов'язано із двома факторами, із тим, що ми пережили 2 роки ковіду, ізоляції, обмежень, і не встигли ми оговтатись від одної великої такої емоційно важкої ситуації, як фактично в Україні почалось повномасштабне вторгнення. Клініка Інтерфемелі в Ужгороді одна з перших почала діяти в рамках програми. Для того, щоб спростити життя своїм пацієнтам, тут створили схему під назвою «Сімейний лікар, психолог, психотерапевт», яка значно зекономить ваш час. Організовуємо такий проєкт, де таку допомогу пацієнти можуть отримувати у нас безкоштовно. Тобто пацієнтам, які декларовані в нашій клініці, і особливо пацієнтам ВПО, можна звернутися до нашого сімейного лікаря, який визначить, чи є та патологія ментального здоров'я, який скерує його до нашого психолога, і наш пацієнт, наш клієнт може отримати безкоштовну курс психологічної допомоги у нашого психолога. І якщо, на думку психолога або сімейного лікаря, цей пацієнт потребуватиме ще допомоги психіатра, у нас буде безкоштовні консультації в рамках цієї акції нашого психіатра, який так само має ще і психологічну освіту. І в такому випадку ми можемо мати такий трикутник спеціалістів – сімейний лікар, психолог, психіатр. Тривожні розлади – це проблема, з якою найчастіше звертаються до психологині клініки Ірини Сердюк. Якщо ви помітили у себе значні зміни у поведінці, вам необхідно звернутися за допомогою, зазначає лікар. Наслідки високого рівня тривоги у людей, і це може проявлятися як або підвищенням активності, да, коли в людини можуть бути і панічні атаки, і якісь неконструктивні дії, і людина може почуватися цілий спектр психосоматичних проявів. Людина кардинально змінився, да, людина знає, що от вона була, наприклад, такою дуже комунікабельною, веселою, і тут вона вже деякий час, вона постійно відчуває пригнічений настрій, і вона замикається в собі, або інші якісь зміни в її поведінці відбуваються, і її стан не повертається до того, як було раніше. Це такий тривожний дзвоночок. По-друге, коли людина вона розуміє, що ті зусилля, котрі вона прикладає, щоб зробити собі краще, вони не спрацьовують. Сімейні лікарі – перші, до кого звертаються пацієнти. І основна мета програми ТИЯК – навчити сімейників визначати, до якого фахівця потрібно звернутися людям з ментальними проблемами, а подекуди і самим надати первинну допомогу. Програма, сенс її в тому, чим ми займаємося, це допомогти сімейним лікарям, по-перше, формувати максимально безпечний простір для пацієнтів. Щоб пацієнт не боявся того, що у нього може бути проблема із настроєм, щоб він не соромився цього. Щоб якщо у нього виявили депресію, він це сприймав приблизно так, як, не знаю, там цукровий діабет або якийсь там розлади з травленням. Це всі проблеми, вони є приблизно на одному рівні, і це наша перша задача. Надаються послуги з підтримки ментального здоров'я, і такі послуги у нас в області вже надалося більше 2000 пацієнтів.
більше 3700 фахівців різного із первинної медицини, педіатри, екстренки пройшли ці навчання. Це дає можливість нам зняти ці бар'єри, коли людям вже доступна ця послуга і зрозуміла для українців. Вона надається безкоштовно за пакетами медичних гарантій. В області у нас фахівці пройшли навчання, мають відповідні сертифікати. На те, щоб вибудувати культуру турботи про своє ментальне здоров'я, знадобиться немало часу. Але програма буде й надалі існувати і поширювати курси для більшої кваліфікації спеціалістів. Географію покриття послугами програми ТІЯК можна побачити на інтерактивній карті Національної служби здоров'я України. В Ужгороді виявили нетверезого водія, який неодноразово вже порушував правила дорожнього руху. Сталося це на вулиці Заньковецькій. Водій на авточері порушив правила. Під час спілкування охоронці порядку помітили у керманичі явні ознаки наркотичного сп'яніння, на що йому одразу запропонували пройти огляд. Однак водій відмовився. На порушника склали ряд адмінматеріалів. На Закарпатті відкрили новий митний термінал. Про це інформує прес-служба Закарпатської митниці. Встановлений він в селі Соломоново на Ужгородщині. Територія терміналу обладнана всіма необхідними умовами, в тому числі кімнатами відпочинку та кафе. Одночасна максимальна кількість транспортних засобів становить 250-300 одиниць. Зручне розташування терміналу на початку траси міжнародного значення ЧОП-Київ створює додаткові можливості для суб'єктів організовувати нові та поліпшувати існуючі логістичні маршрути після митного оформлення. На Закарпатті катастрофічно зростає кількість випадків раку. За прогнозами ВОЗ, до 2030 року онкологія вийде на перше місце серед причин смертності працездатного населення. Щорічно в області близько 3000 нових випадків. На жаль, до теперішнього часу більше 30% пацієнтів приходять у занедбаних стадіях. Коли ми досліджували, чого так стається, то виявилося, що люди просто не звертаються по медичну допомогу. Тому, якщо говорити про попередження або профілактичні якісь заходи, то треба розуміти, що медогляд теж є одним із профілактичних заходів. З найпоширеніших захворювань у жінок – рак молочної залози. У чоловіків страждають легені і простата. Аби вберегтись від онкології, лікарі наголошують на постійному огляді і в жодному разі не опускати рук. Адже часто доводиться спонукати пацієнтів до лікування. При першій або другій онкологічних стадіях людина має шанс одужати на 100%. Іноді приходиться умовляти пацієнтів, отримувати це лікування, яке важке. Ну, одно радує, що ми зараз маємо можливість, благодаря Національній службі здоров'я, охорони здоров'я, давати таке лікування безкоштовно. Основна група пацієнтів отримує це лікування безкоштовно. Тому ми хотіли би звернутися до пацієнтів, щоб приходили своєчасно. Своєчасно, щоб зверталися. І якщо ви бачите, що у вас є якась проблема, не треба чекати. Не треба чекати, треба йти до лікарів і звертати увагу на ці проблеми. Для покращення лікування онкохворих пацієнтів в обласному протипухлинному центрі постійно вдосконалюють обслуговування і закуповують новітнє обладнання. Цьогоріч для центру придбали новий сучасний рентген-апарат. Тут можна лікувати не тільки пухлини шкіри, а й більш глибоко розташовані пухлини. І тому, звісно, він значно підніме якість лікування наших пацієнтів. Зараз ми завершуємо процес ліцензування. Зроблені всі виміри. Відповідно, очікуємо висновки із контролюючих органів про безпечність. Адже маємо розуміти, що кожен із цих апаратів, якщо нема відповідного захисту, то він несе досить серйозну небезпеку. Тому безпека і якість – це два моменти, які нас турбують в першу чергу. Уже в найближчі місяці планують запустити цей апарат у роботу. Медики відзначають, що лікування для людей з онко безкоштовне, тому радять не затягувати з оглядом і дати шанс лікарям та собі швидше подолати недугу.
Вчити дітей правилам безпеки та виховувати законослухняними маленьких громадян – одне з найважливіших і найвідповідальніших завдань в ювенальних поліцейських Закарпаття. В одній з ужгородських шкіл поліцейські провели урок безпеки, розповіли першокласникам, як правильно себе поводити на вулицях міста, в освітніх закладах і пригадали важливі правила дорожнього руху.